Марсіанська земля. Так місцеві жителі називали ліквідоване звалище на житловому масиві Мирний. Купи небезпечних відходів червоно-коричневого кольору з різким запахом залишили по собі неприємні спогади. Стояв запах на поселку просто ужасний. Куди був вітер, там, скажімо, там людям це все неприємні запахи були. При тому, що рядом знаходяться школи і дитячий садик. В школі, ну, некоторі батьки навіть дітей не відпускали в школу вчитися, тому що якщо вітер був на школу, то, відповідно, там теж були відповідні і запахи. За словами місцевого мешканця, звалище з'явилося відносно нещодавно. Проблема ця з'явилася в минулому році, зимою. Привезли хімічні відходи, да, непонятного содержання. Ми коли об этом узнали, ну, я і ребята з поселка, обратились в департамент екологічної політики сразу. Вот, они приехали, все это увидели, посмотрели. Было принято решение у них, чтобы это все ліквідувати. Аби дізнатися, чи безпечний ґрунт під звалищем та чи може бути він відновлений для сільськогосподарських робіт, екологи зібрали проби ґрунту. Будуть відібрані проби на місці розміщення самого звалища, і також будуть відібрані три проби ґрунтів у межах в сторону житлової забудови. Відповідно до методики відбору проб спеціалістами лабораторного центру здійснюється відбір проб ґрунту десь приблизно на глибині 20 сантиметрів від поверхні землі. Якщо за результатами аналізів ґрунти на території звалища будуть забрудненими, департамент екологічної політики прийматиме компетентні рішення. У випадку незадовільних проб, тобто наявності забруднюючих речовин у ґрунтах, відповідно, вирішенням проблеми є рекультивація даної території, даних земель. Враховуючи, що поряд знаходиться дитячий садок, школа, житлова забудова, тобто перша і основна задача – це не допущення взагалі наявності у ґрунтах забруднюючих речовин. Рекультивація даної території, якщо буде необхідно, запланована на наступний рік, повідомив заступник директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ярослав Крисько. На 2021 рік попередньо заплановано фінансування заходів щодо проведення робіт з рекультивації. Тобто спочатку буде проєкт і у подальшому проведення робіт з рекультивації. Анна Радківська, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.